Привіт, вітаю вас на своєму каналі. І у нас сьогодні середа. В АТБ почалася чорна п'ятниця, тому сьогодні знижки. Але я вам так скажу, вже трошки якісь товарів десь не вистачає. Але у нас АТБ, знаєте, таке маленьке, і в вашому АТБ може це все бути. Хочу поділитися своїми покупками, які я купила. Але хочу зараз сказати за креветки. В той раз я купляла в закупці, ставлю вам тут фото. Я їх купляла по акції, здається, 127 гривень, а так вони десь 220, ну, в такому діапазоні. І я так скажу, якщо їх купляти по акції, можна спробувати. А ось без акції я б їх, ну, це не вартує тих грошей за ці креветки. Це мій такий відгук, який, ну, я даю. Може, смак у кого інший, але мій відгук такий. І ще хотіла сказати, за в Аврорі брала ось таку пасту універсал. Дуже класна, вона дуже бюджетна, 27 гривень, і вона мені сподобалась. Раковину мию її кожен день. В принципі, вона не без такого, знаєте, їдкого аромату, запаху, тому на такий, на щоденне прибирання це паста просто супер. Да, вона має такий колір, ганчірка трошки фарбується в цей колір, але мені ок, вона мені подобається і тепер я її буду купляти. Ну, тепер поїхали по цінах в АТБ в чорну п'ятницю. Так, взяла ось такий цукор білий. Думаю, чого кілограм взяла, а тут, напевно, кілограм. Треба було хоча б два взяти, але взяла вже кілограм. Так, такий цукор коштує 31 гривню 90 копійок. Це в парці була, був цукор. Далі взяла сіль кам'яну кухону, ось таку. Я її беру завжди, в принципі, в АТБ. Вона по акції 14 гривень 90 копійок. Це перший гатунок, пише. Далі взяла брокколі на морозиву. Ось таку. Ми полюбляємо давати в омлет. Ну, дочка в мене полюбляє, завжди стараюсь, щоб брокколі була. Тут є 400 грамів і коштує 42 гривні 50 копійок по акції. Далі взяла хліб гірчичний, теж його дуже полюбляю. Ось такий він нарізний. Хлібець коштує 26 гривень 40 копійок, тут 500 грамів. Взяла ще на пробу взяла ось таку гранолу. Взяла дві пачечки, вони ще були по акції, думаю, не спробувати. Ну, хочу спробувати. Тут 40 грамів і така одна гранола коштує 6 гривень. Я взяла дві. Ще взяла сир кисломолочний український. Ось такий. Зазвичай його беру 5%, іноді беру 9%. І дивлюся, він коштує 60 гривень 40 копійок. Він йшов без акції. Так, ще взяла, що ще взяла далі? Сирок глазурований ось такий. Діти в мене дуже полюбляють його, взяла. Він був по акції по 13,80, а зазвичай десь 15 гривень коштує. Взяла 4 штучки, вийшло мені аж на 55 гривень 20 копійок. Ще взяла сирок збитий чудо, взяла ось такий. Це, вони в одній ціні були, просто різні смаки. Це персик груша, взяла 2 штучки. І взяла 2 штучки ось такі полуниця. Ну, давно я його не брала, хоча дуже давно я її дуже полюбляла. В цьому сирочку є 100 грамів і коштує по акції 17 гривень 40 копійок. Зараз ще є акція на сок Сандора, але в нашому АТБ вже мультивітаміни не було, хотіла взяти. Але ми ще полюбляємо сицилійський ось такий апельсин, тому вирішила взяти. І він зараз по акції коштує 40 гривень 90 копійок. Так, ще там був лимонний, банана полуниця, ну багато вибірів є, але вирішила взяти цей. Ще взяла сир по акції, ось такий брусочок, взяла 2 штучки, він був по акції, так, 53 гривні 90 копійок, в одному брусочку 150 грамів. Взяла гель для душу та шампунь, ну це воно чоловіче йде, це я сину взяла, 2 в одному йде, арком, такий, знаєте, мені такий приємний запах, мені сподобався, аромат гарний, тут 260 мл і кошти по акції 66 гривень 80 копійок. Взяла ще крупу манну,
була акція носити такі крупи, там є на Атуаль. В принципі, я брала, мені подобається. Тут 900 грамів. Ми манку іноді полюбляємо готувати. І така манка коштує 27 гривень 60 копійок. Ще взяла з цієї фірми сечевицю, правильно, червона. Недавно відкрила для себе цю таку сечевицю, і вона мені сподобалася. І беру її тільки зараз по акції. Ось 500 грамів тут є. І така сечевиця коштує 43 гривні 90 копійок. Далі ще взяла дезодорант. У мене, знаєте, є такі дезодоранти, ну, натуральні, а треба мені ось такий був купити. І дивлюсь, він по акції. Думаю, чоб ні. Тут 50 мл Нівея, чорне та біле. 46 гривень 90 копійок. Але там, ну, різні були. І з ароматами, ну, там вибір, в принципі, був. Так. Взяла ще сьомгу. Своя лінія. Мені подобається ця рибка. Там була сьомга і форель. Вирішила взяти сьомгу. Тут 180 грамів. Слабосолена. Вона, знаєте, дійсно слабосолена. І такий шматочок рибки коштує 139 гривень 90 копійок. Ще взяла грінки. Ваню мене полюбляє. Син дуже полюбляє. Тому взяла, побачила на них акцію. Тут 125 грамів і коштує 12 гривень 90 копійок. Ще побачила свій улюблений засіб. Перлукс, здається, так правильно, універсальний. Я їм перу постільну білизну, рушники, ну дійсно класні капсули. І ще в мене такий від цієї фірми є засіб від плям, і він теж класно справляється, але я його купляла в Аврорі. Ну дуже подобаються ці капсули. І такий засіб коштує зараз по акції 197 гривень 20 копійок. Ще взяла сухий сніданок, гранола. Сподобалася мені ця гранола, але є там з полуницею оцею я взяла, і є з шоколадом. Мені більше подобається з полуниці. А це діло смаку, хто і кому який подобається, той купляє. Тут 250 грамів і коштує 63 гривні 50 копійок. Це було без акції. Макарошки взяла ось такі день. Теж подобається, павутинка 500 грамів, такі макаронки були, макарони були по акції 41 гривня 90 копійок. Ще взяла чай, ось такий, здається тут 40 так, пакетиків, 5 подарунок, як зазначається на упаковці. І такий чай був по акції 41 гривня 80 копійок. Ще взяла інтим мило для наш жінок, ось такий, 400 мл, це новинка в АТБ, я не бачила. Хочу спробувати, сподобається, не сподобається. По акції коштувала 55 гривень 50 копійок, а без акції десь 77, ось так, така гарна акція. Ще взяла дріжджі, теж була акція. Дріжджі 22 грами, коштує 14 гривень 30 копійок. Так, і, ну, я дві упаковки взяла. Так, ще взяла каву зі Львова, ось таку, 225 грам, ірландський крем. Ну, я колись брала, вона мені сподобалася. І так, зазвичай вона коштує 150 гривень, а зараз на неї акція 85 гривень 90 копійок. Вважаю, що це дуже класна акція. Ще взяла сметанку президент. Була різна акція на різні сметанки. Вирішила взяти цю. 20% президент. Тут 325 грамів, 39 гривень 90 копійок. Ще взяла рулет. Так, рулет ось такий. Рулет Рошен. В принципі, подобається. Там був акція на ці барні, а я вирішила взяти рулет. Тут 180 грамів і коштує 35 гривень 30 копійок. Молоко яготинське взяла, дочка полюбляє пряжене. 2,6. Тут, здається, 900 мл. Так, як я казала, 900 мл. І по акції таке молоко зараз коштує 32 гривні 70 копійок. Ще взяла печиво своя лінія до чаю, дуже подобається, воно було по акції, 190 грамів і коштує 13 гривень 80 копійок. Ще взяла блиск для взуття, ось такий, там ще на крем-фарбу для замші акція, але мені не потрібно, взяла тільки цей, 19 гривень 90 копійок. І масло фаворит ще взяла.
Ось таке 82,5% коштує 66 гривень 70 копійок. Тут 200 грам. Бо буває, знаєте, не 200 грам, а 180. Тут є 200. І ще взяла печиво Ловіта. Ось таке. Це теж від Рошен. З такими шоколадними крапнями. Дуже нам подобається це таке печиво. І воно, здається, по акції коштувало. Так, тут 150 грамів, і по акції коштувала 20 гривень 90 копійок. Взяла дві таких упаковки. І ось така була закупка в АТБ. Чорна п'ятниця, можна сказати, почалася. Тому беріть гроші, йдіть в АТБ і купляйте товар по акції. Вам всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. До нових зустрічей у нових відео.